10 містах України прихильники здорового способу життя розпочали ранок суботи з забігу на 5 кілометрів за мир і рівність. У столиці бігуни одночасно стартували на Оболонській набережній і Трухановому острові. На острові дистанцію підкорювали близько сотні людей, серед яких олімпійська чемпіонка України Наталя Добринська. Також за мир і рівність бігли в прифронтових Маріуполі, Краматорську та Сєвєродонецьку. Забіг ініціювали біговий рух «Run Day» і програма розвитку ООН. Большое количество людей бегут для того, чтобы... Багато людей біжать, щоб нагадати всім нам про важливість миру, правосуддя та рівності. Це ті дві цілі, заради яких ми біжимо сьогодні. Саме біг, спорт, відчуття задоволення та перемоги від подолання дистанції дозволить всім отримати насолоду.